сховища повинні бути відчиненими та доступними, аби київська трагедія більше ніколи не повторилась. Це тема, яку обговорюють на рівні всієї держави ось уже кілька днів. Після загибелі трьох цивільних, і, зокрема, дитини, президент України заявив, що відповідальність за доступність сховищ несуть виключно представники влади на місцях. І в разі недбалого ставлення до цього обов'язку вони відповідатимуть за це перед законом. Опісля, під час останнього засідання ставки Верховного головнокомандувача, президент дав доручення перевірити усі захисні споруди по країні. Ставка. Жорстка реакція учасників засідання на загибель людей біля зачиненого бомбосховища. Доручив члену ставки, міністру Камишину, провести повну ревізію всіх захисних споруд Києва. Звіт за 10 днів. Іншому члену ставки, міністру Клименку, те саме по Україні. Після такого доручення президента було зібрано термінове засідання обласної комісії ТЕБ та НС, на якому вирішили перевірити всі укриття Рівненщини. Для цього створили робочі групи. На те, аби перевірити усі сховища, ПРУ та найпростіші укриття, пішло 2 дні. І результати перевірки показали, що понад 80 укриттів не є доступними, а ще більш ніж 400 узагалі непридатні для перебування. Згідно доручення, було створено 136 груп, в складі яких були поліцейські, представники ДСНС і місцевого самоврядування, і було за вихідні, суботу, неділю, перевірено 2150 укриттів, різних укриттів, в тому числі пру, бомбосховища і навіть найпростіші, які є в обліку. Крім того, є певні результати перевірки. Станом на сьогодні 418 з них виявились непридатними і 86 об'єктів були закриті. Захисні споруди перевіряли на наявність вентиляції, облаштованих місць для сидіння та те, наскільки вони придатні для перебування. За результатами усіх ревізій склали відповідні акти. В Рівненській ОВА кажуть, хоч ситуація зі сховищами далека від ідеалу, однак вже краще, ніж була на початку повномасштабного вторгнення. Якщо проаналізувати, ситуація була на початку війни і сьогодні, у нас як мінімум в 3 рази більше збільшилось потенційних місць, де можуть знаходитися люди в безпеці. Доручення відвентувати отримали голови відразу, коли почалась війна, коли були перші нормативні документи, я наголошую, частина з них вже була відремонтована, частина ремонтується менше, тому що основні були відремонтовані до початку навчального сезону, це стосується закладів освіти, також в багатьох лікарнях періодично ми відкриваємо нові укриття, але при тому всьому розуміємо, що недостатній фінансовий ресурс. Після завершення ревізій органам місцевого самоврядування доручили все ж знайти фінансування з усіх можливих джерел. І зрештою більш ніж через рік повномасштабної війни привести захисні споруди до належного стану. Наскільки швидко представникам влади на місцях вдасться впоратись із цим завданням та чи вдасться взагалі, побачимо згодом. А втім, стимул зробити це в найшвидші терміни у них все ж є. Бо ж якщо укриття буде зачинене або непридатне і це призведе до людських жертв, балансоутримувач нестиме кримінальну відповідальність. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.